Її кличуть на допомогу, коли усі шанси домогтися правди використані. Інспектор повертається. Я отримала листа, таке писали. Ми отримали смс, де почули крик «Допоможіть!». Засіб для дезодорування приміщень. А ти знаєш? А їм обрабатують руки. У мальчика в нашому класі на руках появилась якась непонятна не то алергія. Вся надія на команду інспектора. І тепер фірмові перевірки інспектора пройдуть не лише в ресторанах. Кожен тиждень іспит перед Фреймут складатимуть нові сфери послуг. Добрий день, програма «Інспектор Фреймут». Давайте зараз не знімайте. Вас ні, добре. Щас для якогось магазину. Отже, інспекції у супермаркетах. Запаковано 12 лютого, а дійсно до 1 серпня. Ця ковбаса буде півроку лежати? У шкільних їдальнях. Кого ви цим годували, Оксана? Нікого не годувала. У дитячих садочках. Це батьки, вони мене попросили прийти. Це незалежне. В магазинах одягу. Ось помада, ось волосся чиєсь, бачите, зачепилося за тег. Що робиться з цими речами? І навіть у інспектора вдома. Це моя підлога, ви мені її зіпсували. Інспектор створила власну спецслужбу. Таємні агенти, інформатори, ультрасучасне шпигунське обладнання. Жодне порушення не пройде повз її пильне око. Моя таємна агент, вона знімала на відео, як миють сосиски. Хто отримає нагороду? Поговоримо. Комфорт, обслуговування, професіонали. Ціна, якість і чистота – це найважливіший пункт. Інспекторові знову заважатимуть виконувати роботу, але вона доб'ється правди за будь-яких обставин. А кулінарію зачинили? Простіть, це ж я. До нас, я дуже рада, що міліція. До нас є які претензії. Там? Вона з'явиться там, де на неї досі не чекали. Але там, де потрібна вам найбільше. Вас сюди хтось запрошував чи не саме? Народ запросив України. Нас дурять не лише у ресторанах. Тому ми перевіримо на совість усю сферу послуг. Новий сезон перевірок на совість розпочинається у супермаркетах. Інспектор перевірить найпопулярніші мережі в Україні – екомаркет, Новус, Велику кишеню, де щодня купують продукти мільйони українців. Що там продають? О, Боже мій, ви що? Це екомаркет, економний супермаркет. Що таке, що відбувається? Ріже червона найдорожчу рибу в супермаркеті. Велика кишеня у Києві. М'ясо десь стікероване. А просто в пакетиках лежить. От воно так і смердить. Ви купували в екомаркеті продукти? І я купувала, уявляєте? Що криється за акційними товарами? Подивіться, скрізь жовте на червоному написано «Акція». Акція, акція. Лежите до 13.02. Так, але сьогодні вже не 13.02. І акція, кстати. Максим і команда за півгодини знайшли мені возик зіпсованих продуктів. 5-м числом. 5 лютого. А ковбасу треба взяти кожні 2 дні. Вона висихає, розумієте? Дарнова ціна, уявляєте? Як адміністрація супермаркетів хотіла звинуватити інспектора у брехні? Дійсно до 1.03. На вашому стікері написано дійсно до 10.03. Чому цей стікер перечить? Це наша ошибка. У вас таких ошибок, там цілий стелаж. Не пропустіть шокуюча сповідь колишнього працівника супермаркету. Морская капуста, та, которая идет по весу, продается, большая раковина, туда набирается вода в эту раковину, немного фейри наливается, и вся эта морская капуста погружается в этот раствор. Поради інспектора, як не стати обманутим у супермаркеті. Уважніше дивіться на стікери. Інспекція найдорожчого супермаркету України. А що з вашими помідорами? 1100 гривень. Космічні ціни – запорука якості?
Гормони не виявлені, а от антибіотики. Інспектор Фреймут на варті справедливості. Охрана отмена! Вітаю вас, друзі! Вам, вороги, добрий вечір! Це програма «Інспектор Фреймут». Ми з командою дуже довго вагалися. Ну, з чого розпочати сезон? Вирішили точно з супермаркетів. Бо війна чи мир, їсти ми хочемо. У нас є статистика. Українці 50% своєї заробітної плати витрачають на їжу, тоді як європейці всього-навсього 30%. Сумна статистика. 10 тисяч нас з вами щорік помирають від харчових та алкогольних отруєнь. Є дві причини подивитися цей випуск. По-перше, у вас здійметься самооцінка, ви будете знати свої права. А ще це неймовірно, казково цікаво. Адже вперше за історію людства наша програма покаже вам розбурхані справжні супермаркети і зайде у цей світ не через центральний, а через чорний вхід. Пішли на інспекцію! Програма «Інспектор Фреймут» не попереджає заклади про перевірку, не працює на замовлення і не бере хабарів. Усі рахунки, в тому числі за зіпсоване майно під час інспекції, сплачує телеканал «1+1». Я пропоную вам інспекцію в екомаркеті «Київ-Троєщина». Ну, не могла я не перевірити цей супермаркет, тому що 9 тисяч українців працюють у екомаркеті, але найголовніше – в екомаркеті дуже довгий час пропрацювала мій таємний агент. І побачене мені бере душу. До чорного входу. Всеукраїнська мережа «Екомаркет» налічує 105 магазинів. У компанії працюють близько 9 тисяч осіб. Щоденно магазини відвідують 140 тисяч покупців. Офіційний слоган – «Екомаркет – економний супермаркет». Добрий день! Програма «Інспектор Фреймут». Через чорний вхід потрапляємо на склад екомаркету. Начальник охорони поспіхом комусь телефонує. А я не гаю часу і шукаю холодильник. То кури тухлі, то риба дохле. М'ясо вообще опасно покупать. Фарш ужасный. Сьогодні купили в екомаркеті віденські сосиски. На вкус були кислі і вздута упаковка. Обратите внимание на качество мясной и рыбной продукции. На вид более-менее, а приносишь домой, оказывается, что запах и сама продукция уже просрочена. Птиц. Фу! В екомаркеті б'ють тривогу. Тут страшенний сморід, трупами пахне. Воно все здохле і немає позначок. Оці, подивіться, вони вже присохли від гнилі. Дивіться, скільки крові стекло. Фу. Ці жахливі знахідки – не випадковість. Мій таємний агент з'ясувала, продавати гниле м'ясо – тут традиція. Ну, а якщо, наприклад, м'ясо свіже, воно не завжди свіже. Просто немає ресурсів. Я думала, холодильник – це найстрашніше, поки не надибала тліюче м'ясо на підлозі. А тут м'ясо без холодильників. О, Боже! Просто під ногами. Печіночку любите? Ой, як ж стоїш, так я ж не була патологоанатомом, а стала. Тут сморід, тут неможливо дихати. Боже мій, ви що? Це екомаркет, економний супермаркет. Дуже економно жити, коли життя недовге, правда? З'їв курочку і навернувся. Десятки ящиків з м'ясом. Скільки курей, вони просто валяються на підлозі без холодильника. Температура 13 градусів. А правила такі. Ці кури мають зберігатися від 2 до 6 градусів тепла. Подивіться на хімічні засоби, які просто ось тут, біля курей. Професійні миючі засоби. У тих курей зараз будуть мити ось цією хльопанкою. Після побаченої гидоти мені треба з кимось поговорити. І не з психологом, а з адміністрацією екомаркету. Жіночко, куди ж? Жіночко, жіночко. Кухарі теж втекли, тому доводиться йти старим, перевіреним маршрутом. Вибачте, друзі, я знову за своє, я лажу по вікнах. Мені зачинили двері, але я дуже хочу вам показати супермаркет, в якому їдять половину українців.
Підлогу давно не мили, але зараз на честь нашого візиту будуть мити. Я бачу вже швабри. Добрий день. Як вас звати? Тетяна. Танечка, в чому входить ваші обов'язки, Тань? Мої обов'язки входить приготування салатів на витрині. Помідори, крабові палички, оселедець. От бачу, що є стікери 23.02. Це 23.02. Тобто багато ви салатів робите в день? Наприклад, олів'є. 18-20 кілограмів. Це все ви одна робите? Так. Таня, це дуже складно. Яка ви молодець. А де нарізається салат? Ось тут? Так. Да. Чистота поверхні має бути не більше, ніж 10. Я перевіряю місце, де Таня робить салат. Це значне перевищення норми. Потрібно стежити, аби ганчірки були чистими, тому що ваші ганчірки дуже занедбані. Ось і причина. Ганчірки – джерело бруду та мікробів. Професіонали змінюють їх щоденно. Ціна питання – 10 гривень. Саме стільки в екомаркеті економлять на здоров'ї покупців. Тань, я вас хочу зараз по-людськи запитати. Оці кури, я тільки що їх бачила, вони там лежали і дуже неприємно пахнули. Ці кури. Я можу вам розірвати, щоб ви поїхали. Хочете, я покажу, що я там познаходила? Пішли? Я хожу там кожного дня. Чому воно там так смердить і лежить, і гниє? Воно дуже смердить, Тань. Вам же ж з цим працювати. Мій таємний агент довго пропрацювала в екомаркеті і втерлася в довіру колективу. Тому я знаю, як воскрешають гниле м'ясо. Перепілками вони їх замачували на Новий год. В раствор марганца і немножко хлорки. Ось, щоб вони, як кишені говорять, сині були, щоб посвітліли. Вже збиралася йти, як натрапила на ці міхи. А тут цвіллю пахне. Чому воно не в смітнику? Ой, цвіла піца. Це грибок. А ви розумієте, грибок, він не посидючий, він сплих, плих, плих. Потім на одну хлібину, на іншу хлібину, а потім нам в організм, і ми лежимо в лікарні, а деколи і в реанімації. Чому воно не викинуто? 24.12. Люди добрі, вже Богу дякувати, весна прийшла. А цей хліб досі бережуть як пам'ять. І такого хліба тут стільки. Ой, екомаркет, економний супермаркет. Тим часом до супермаркету прибула міліція. Тепер зрозуміло, кому телефонував начальник охорони. Інспекція під загрозою зриву. Мужчини, добрий день. Доброго дня. Ольга Фреймут, програма «Інспектор Фреймут». Міліція, ви купували в екомаркеті продукти? Купували. І я купувала, уявляєте? Я вибачаюсь, я можу вас перебити? Да, звичайно. Ви можете показати ось начальнику охорони, да, будь ласка. Документи, санітарні книжки? Будь ласка. Я вас сюди хтось запрошував чи не саме? Народ запросив України. І на правах журналістки я дію згідно закону. Ну що, поки міліція розбирається, я йду в зал на шопінг. Екомаркет заявляє на всю країну, що він економний. Ось чому я вирішила перевірити, чи це правда. Сьогодні вранці моя команда з'ясувала ціни на найдешевші продукти. На сьогоднішню дату в мене є ціни на основні продукти в інших супермаркетах України. АТБ, Біла, Мегамаркет, Сільпо і Новус. Тому буду робити, як в дитинстві з мамою, шопінг по списку. Куряче філе. АТБ сьогодні 46 гривень 74 копійки, в Мегамаркеті 47 гривень, в Новусі 56 гривень 87 копійок. Це ми брали найдешевше куряче філе за кілограм. Ой, як воно накидано. Як лахі поганої невістки. А нагору бабех, бабех. Філе куряче, 51 гривня, 98 копійок. Ви знаєте, економний супермаркет не таке вже й економний. Добрий день, не Оля звати. Віктор, я купую найдешевше філе в вашому супермаркеті. Кілограм. Боже, як ви точно мені кілограм курки дали? Оце рука набита. А ви можете так на мене подивитися і сказати, скільки я важу? Ви ж з м'ясом працюєте? Ой, не доважив. Трошки більше. Гарного дня, до побачення. Далі, за списком, яйця. Що в нас твориться на сьогодні? 10 штук яєць в АТБ, 12,99. Найдорожчі в Мегамаркеті, 18,25. Тут найдешевші яйця взагалі по супермаркетах. 10 яєць, 10 гривень. Але яйця, оце на нього трошки вже курка сходила в туалет, інші побиті. Ще ніби яйця вже життя бачили. Тріснуте яйце – загроза сальмонельозу. В цьому разі економний супермаркет – шлях до дорогої лікарні. 10 яєць.
О, до охорони з міліцією долучилися ще три жіночки. Невже представникам екомаркету більше нічим займатися? Краще б лад навели в супермаркеті. У них курка гниє під носом, а вони пильнують за інспектором. Бачите, за моєю спиною керівники екомаркету так ніяково, як на дискотеці, стоять і нудяться. А я тим часом працюю. Ковбаса. Добрий день, дівчатка. Вона у вас свіжа? Так, свіжа. У вас все свіженьке? Так. Ой, дурите. Наша агентка вивідала правду. Що треба робити? Ну, це срізи, які лишаються в нас. Бо кожен збираємо в одну кучу і стікіруємо дорожчою ковбасою. Ну, заворачуємо так, щоб менше було видно. Вибираєш просто похоже, що було. А сьогодні яке число? 23. Ось, а тут дійсно до 22-го. У вас так багато зіпсованого, так? Ого, а це аж дійсно до 1 серпня? Запаковано 12 лютого, а дійсно до 1 серпня. Ця ковбаса буде півроку лежати? А ці більше пощастило, бачите, до 22 червня. Але ж це навіть не вакуумна упаковка. За цей час ця ковбаса розквітне і запахне. Це страшно. Насправді, ковбаса, запакована аби як в целофан, буде півроку лежати і чекати, що хтось її купить. А якщо хтось її таки купить? Ось тут в'яло лежить якась в'ялена риба і ось ці рулети. Рулет з філе лосося в шкурі. Боже, скільки тут стікерів наклеєних? Треба відклеювати, щоб знайти правду. Дійсно, до 10 березня. Оцей стікер то наклеїли, дівчата, хлопці, але дійсно до 1 березня. Цьому рулету створили додаткових 9 днів. Теж беру як доказ. Така сама історія з м'ясом кроля. Ось тут, дивіться, дійсно до 25.02, а фабричний варіант говорить наступне – до 19.02. Уявляєте? 6 днів він буде протермінований ще продаватися. У Німеччині за перше таке порушення супермаркет штрафують на 20 тисяч євро. За друге його позбавляють ліцензії і зачиняють. В Україні максимум, що загрожує супермаркету – незначний штраф. А де овочі? Сьогодні овочі. Так. О, ви з овочевого відділу. А як вас звати? Дмитро. Діма, мене Оля. Дуже приємно. Ну, ви на цибулі морки? Так. Клас. Цибуля свіженька, як потрібно вам. Слухайте, що тут всі кажуть свіженько? Вас так вчать говорити, так? Звісно. Я так і знаю. Я вже... Дім, дайте, будь ласка, мій кілограм картоплі. Допоможете мені? Звісно, зараз пакетик. Давайте. Який хороший це Дім. Не бою, ми й дай. Ні, не мито, я найдешевше сьогодні скуповую. От, наприклад, картопля в АТБ 3,45 за кілограм, біла 5,99. За 3,95. Пошліть ще яблучки виберемо. Давайте, мені якраз треба яблука. В АТБ 11,95, в Гудвані 19. Всі жінки вимагають, Діма не тільки мені потрібен. Ох, жіночки сваряться за Діму. Дімочка, не буду вас турбувати. Можна подумати. Конкуренція за Діму. Можна подумати. Дім, дякую вам. Тоді я вам допоможу, що далі? Що собі? Дівчата України, красивий мужчина у Києві. На Троєщині живете? Так. Да. Живе на Троєщині. Ще з Жнівської області. Квартира є? Ні. Ну нічого, буде. Тому нам потрібна наречена із квартири. Все, я вас посватила. Покличте на весілля, якщо щось. Добре? Хорошо, давайте, все, успіх. Мені зручно шопитися у цьому супермаркеті. В екомаркеті дуже багато місця. А от возики трошки погано їздять. Мене зараз заносить вправо. А є до тебе. О, добрий день! Боже, вам не важко це все таскати? Мене Оля звати вас? Люда. Дуже приємно. Програма «Інспектор Фреймут». Ви давно тут працюєте? Третій місяць. В минулому я кандидат майстра спорту, спортивної гімнастики. Але батька ми поховали 7 місяців назад. І тому я вимушена просто працювати на цій тяжкій роботі. Я так зрозуміла, ви годуєте зараз сім'ю? Маму. Мама на пенсії. Я в неї одна донька, я повинна її підтримувати взагалі, як тільки можу. Вона теж хворіє, вона не може сплатити за комунальні послуги. Тому... Боже, я зараз мені просто крайте серце. Яка у вас зарплата в місяць? Ну, десь 2-300, якщо так порахувати. Але це ж недостатньо цього, щоб сплатити за комунальні послуги. Звичайно, достатньо. Почекайте, ця коробка. А скільки вона важить? Скільки ви таких коробок в день носите? Ну, це не дівчача праця.
Дівчина зізналася, що до персоналу тут нелюдське ставлення. Принижує? А як принижує? Ну, деколи може обматюкати. А дрова, я сподіваюся, ви не носите? Носимо. Ви ще дрова носите? Боже, це все вона носить. О, Боже, хлопці! Там дівчинка у нас відкрила кровотечу в місці. Вона була довга. Від чого? До того, що важке носили? Вибачте, не можете? Дівчата, ні, не йдіть, ви нікуди не підете. Все, я не можу. Мені хоча б цей місяць допрацювати вже. Я більше не можу дивитися, як ця тендітна перелякана дівчина тягає важкі клунки. Люда вже прийняла рішення звільнитися, але через гроші хоче допрацювати цей місяць. В мене болить серце. Я кличу команду, щоб порадитися, як допомогти Люді. Разом ми знаходимо рішення. Зараз я вам дам вашу зарплату за місяць. Це десь вам час звідси піти. Люда настільки налякана, що її буде супроводжувати наша команда. Як вона мені руку стискала. Вона дійсно хвилюється. Дитя все тремтить. Її залякали. Зранку приходить на роботу і матюкає людину. Це не людські умови праці. Добрий день. А це я вам просто принесла, як зіпсоване. Чи? Ой, дітки, привіт. Я зіпчихаю, тому що у нас тут хліб сипеться. А ви знаєте, що у вас дуже багато зіпсованих продуктів? Вибачте, хліб черствий, я вам заміню. Ні, хліб не черствий, це свіженький, це отой черствий. Ви в торговому залі наші? А ви директор? Ні, я не директор. А хто ви? Ну, я знаю, що в торговому залі такого хліба. Це не в торговому залі, я знайшла його з залаштунками вашого супермаркету. Ну, дуже смачний в залі, правда? У вас дуже багато зіпсованих продуктів з залаштунками. У вас ці зіпсовані продукти заражають інші залаштунками. Це нормально? Якщо це нормально, прокоментуйте. Я не сказала, що це не нормально, але це товар, який вам не продається. Добре, скажіть, будь ласка, я просто не знаю, хто. А ось це. 9.02 упаковка дійсно до 1.03. На вашому стікері написано дійсно до 10.03. Чому цей стікер перечить? Це наша ошибка. У вас таких ошибок, там цілий стелаж. Давайте завжди залишатися людьми, особливо зараз, коли так потрібна допомога один одного. А у вас є машинка, яка допомагає рахувати гроші? Будете вручну? Розраховуюся по гривні, але роблю це не для того, аби навантажити касирку. Я хочу перевірити, наскільки терпляче в екомаркеті до тих, хто змушений збирати гроші, аби щось купити. 80 гривень 17 копійок. Відбулася інспекція, я побачила залаштунки і залу, поспілкувалася з працівниками, розрахувалася, тому поговоримо. Особливий супермаркет, тому що він себе позиціонує як економний. Взагалі, понад 9 тисяч людей працюють у супермаркетах «Екомаркет» по всій Україні. Я і команда, ми не могли оминути цей маркет стороною. Комфорт. Тут приємно робити шопінг. Тепло, дуже багато простору і зручно. Навіть якщо ти трохи не добачаєш, то зразу тебе зорієнтують, куди йти. Обслуговування, охорона. Викликала міліцію, але міліція опустила руки, бо я ж дію згідно закону. Дуже вразили деякі люди, вони мені стали наче родичами. Хлопець Діма, з яким я купувала овочі і фрукти, він дійсно джентльмен. І за нього б'ються жіночки-покупці Люда. Її історія вразила до сліз. Я і команда спробуємо допомогти Люді знайти нову роботу. Адже зараз я Люду забрала наляканою із екомаркету. Вона вирішила звільнитися. Професіонали. Люду і Діму я номіную на Народну премію інспектора. Чистота. В екомаркеті за лаштунками дуже багато протермінованих продуктів. Ковбаси обрізають і подають під такою ціною, як їм хочеться. Будьте обережні, особливо з дорогими сортами сиру. Його обрізають і теж ставлять стікери, наче свіжі. Ціна – якість. Ми перевірили на сьогоднішній день ціну в всіх супермаркетах Києва. І дійсно, екомаркет – економний супермаркет. Мій рахунок – за
яблука, молоко, картоплину і курку. 80 гривень, 17 копійок. І враховуючи те, що нехай екомаркет і економний супермаркет, але тут продають гниле і видають за свіже, тут нелюдські умови праці, радити екомаркет в цій Україні я не можу. Побачення, побачення. Бережіть себе. В мене є ще одна незавершена справа. Люда вже написала заяву про звільнення, і ми з командою хочемо її підтримати. Я ціню вас силу і віру. Ви повинні в себе вірити. Ми хочемо від команди дати вам на початок трохи грошей, щоб ви могли за цей місяць влаштувати своє життя. Дякую вам. Бігаємо через чорний вхід, але цього разу у велику кишеню. Добрий вечір. Мережа «Велика кишеня» – це 41 супермаркет у 17 містах України. В компанії працюють близько 7 тисяч осіб. Щоденно тут здійснюють покупки понад 20 тисяч людей. Наш таємний агент влаштувався на роботу до кишені у Голосіївському районі Києва. Адже саме на неї ви нарікали найбільше. Куриная карака с запашком не первой свежести. Покупала мясной фарш, продали тухлый и вонючий. Хотя перед этим спросила у продавца, точно фарш хороший и свежий? Она сказала, что да. Это программа «Инспектор Фреймут». Рада вас бачить. Как вы сегодня? Одразу потрапляю на склад. Тут молочко зберігається, а йогурти 28.02 зроблені, але вони просто небо, хоча мали би бути ці йогурти в холодильнику. Це стосується і оселедця. Просто кинути оселедець. Риба і молоко. Без холодильника це насторожує. На цьому складі дідько ногу вломить, безлад і сморід. У великій кишені починається метушня. У вас є дозвіл? Так, у нас є Оксаночки. Шеф-редакторка цитує закони. Я користуюся моментом і просковзую у наступні двері. Тут зберігається молоко і сир у великій кишені. Жити до 12.02, це сьогодні 15 лютого, протермінована продукція. Чому вона не в смітнику? Відео мого таємного агента дає на це відповідь. Сир у кишені продають доти, доки його не куплять. Особливо дорогі сорти. На цих кадрах ви бачите, як працівники кишені зрізають плісніву з блакитного сиру, запаковують його наново і клеять свіжий стікер. Друге життя непотребу дає терка. Сир подрібнюють і продають під гордою назвою «Сир для піцци». Я за скільки днів не збиралася. Угу. От ці заднички, які у мене вже не зрізаються. Угу. І все. Наступний холодильник з м'яском. Що ж так смердить? Тут кури. 12.02. Термін придатності 48 годин. А сьогодні 15. Ці кури вже день як мали бути викинуті. Фарш. Невідомо, коли накручений. М'ясо не стікероване. Воно просто в пакетиках лежить. От воно так і смердить. Кухня написана. Вчора треба було з'їсти, написано, треба йти на кухню. М'ясо не випадково підписали кухня. Мої редакторки знайшли дівчину, яка працювала промоутером у великих кишенях Києва. З її слів, саме на кухні старі продукти вдало реанімують і продають під виглядом свіжих. Ця дівчина – наша маска. З міркувань безпеки ми приховуємо її обличчя. То, що мене повергло в шок найбільший, це морська капуста, та, яка йде по весу, продається, велика раковина. Туди набирається вода в цю раковину, немного фейрі наливається, і вся ця морська капуста погружається в цей раствор. Перемивають знову в воді, розфасовується по блістерам. Точно так же в растворі води і фейрі, в той же раковині великій, реанімується м'ясо, риба, це те, що я бачила. А кулінарію зачинили? Простіть, це ж я. На жаль, нас не пустили у кулінарний відділ. Інспекторська інтуїція мене не підвела. Я знала, що кулінарію можуть зачинити. Тому напередодні мої таємні агенти купили страви з цієї кухні на експертизу. А можна курицю гриль, пожалуйста? Салат олів'є ще 0,5 кг.
До речі, курку-гриль і салат олів'є ми обрали не випадково. В салат відправляються всі продукти, які, опять-таки, іспорчені. Курицы-гриль могут храниться очень долгое время. Продавщица один раз при мне достала эту курицу, и там червяки полезли, эти белые. Она просто их там смахнула, и курочка отправилась обратно продаваться. Тут дуже холодно. Декілька хвилин інспекції, і я вже починаю клацати від холоду зубами. Дуже холодно, у відділі хліб. 9 градусів середня температура у приміщенні, при нормі 18. Працювати дуже холодно. Єдине тішить, яйця не мають потухнути. Перевіряю їх на свіжість. Отже, в мене є спеціальний пристрій, називається овоскоп. Він схожий на ліхтарик, насправді він вміє перевіряти свіжість яєць. Ось беру яйце. Зараз я натисну на лямпочку. Якщо на яйці з'являться плями, яйце не свіже. Якщо яйце буде ідеально білим, як сніг у грудні, тоді все добре. Оце яйце свіже. А ну подивимося, такі дорожчі яйця ще. Молодильні. Це яйце на вигляд теж свіже. Поки що єдина приємна знахідка – свіжі яйця. Прямую до ковбаси, на яку нарікав мій таємний агент. Чатка, а хто сосисками займається? У мене декілька питань до вас. Ви, добрий вечір. У вашому магазині працювала моя таємний агент. Вона знімала на відео, як миють сосиски. Я їх не мила. Справді. Тоді, можливо, це робила ваша сестра-близнючка? Чистий четвер сосискам влаштовують не випадково. Їх обтирають від слизу. На виході на мене з командою вже чекають. І це геть не швейцар, який допомагає продукти до машини нести. Добрий вечір. Моє прізвище Блісецький. Що потрапилося? Чого викликали? А хто викликав? Охорона закладу. А я не охорона закладу, я телеведуча. А це моя команда. Я розумію, я не вбачаю з вашої сторони хуліганських дій. Ви знаєте, моя команда, вони тут купили салат олів'є і курку-гриль. Так от, знайдено кишкову паличку. Також знайдено мікроби, мезофільні, аеробні, факультативно-анаеробні. Я хотіла зайти у кулінарку, але мені зачинили двері. І я не змогла подивитися, як це роблять. З вашої сторони я не вбачаю ніяких. Я вибачаюся. Так, звичайно. Алло. Бачите, розказую, що кишкову паличку знайшли. Ну що, час підбити підсумки. Поговоримо? У закладі «Велика кишеня» у Волосіїво. Це район у Києві, і я хочу з вами ділитися враженнями. Комфорт. У «Великій кишені» досить легко орієнтуватися, є всі необхідні вказівники. Тому, коли ви робите шопінг, не заблукаєте. Втім, тут дуже холодно, температура 9 градусів, при нормі 18. Обслуговування. У «Великій кишені» квола охорона. Я нікого не побачила, але не тишком-нишком, підленько викликали нам міліцію. Але мужчини симпатичні, я не нарікаю. Ви нам шкоди не чинили, ніхто нам не боронив знімати. Дівчата-працівниці, вони нічого не знають, у них все добре. Я спитала, навіщо миють сосиски? Мені ніхто не відповів. Професіонал. Професіонала у «Великій кишені» я не виявила. Ціна-якість. 24 гривні я заплатила за батон і за кефір. Це середня вартість за такий студентський набір по супермаркетах України. Чистота. У «Великій кишені» таке враження, що я потрапила на квартиру до Федори, ну та, що мала гори. Все ж кіребець. Торти аби де валяються. Йогурти не в холодильниках. У м'ясному відділі кури, вони не позначені стікерами. А в відділі з рибою я мало не бікнула, тому що все було надто неохайно і не працюють витяжки. Кулінарію зачинили перед носом, тому знайти причину, чому олів'є в такому жалюгідному стані і як готують кури-гриль, мені не вдалося. В цих стравах зашкалюють мікроби і бактерії, а в олів'є виявлено кишкову паличку. Враховуючи все сказане, «Велика кишеня» – небезпечний супермаркет. Не робіть тут шопінг.
Я не раджу велику кишеню на проспекті 40-річчя Жовтня в Києві. Нікому. Бач. Дивіться після реклами. Інспекція найдорожчим супермаркетом України. А що з вашими помідорами? 1100 гривень. Найдорожче, зараз от є там вирізочка. Америка. 1490 гривень за кілограм. Агенти інспектора шукають протерміновані продукти в Гудвайн. Сьогодні. Ну, 11:20. По времени вже. Зараз 12-та. Я для такого мужчину в хаті тримати. Та чи отримає відзнаку інспектора супермаркет «Новус»? І враховуючи все пережите, навіть попри посмішки тих, хто тут працює. Це «Інспектор Фреймут». Новий сезон. Загроза рестораторів і борець за справедливість Оля Фреймут розширює зону впливу. Тепер перед нею тремтять недбалі представники усіх сфер послуг. Триває перевірка супермаркетів. Відбулася інспекція у супермаркеті «Новус». Швидко вам скажу за моєю спиною. Супермаркет «Новус» у Києві на вулиці Паладіна 7А. Пишуть вони про себе. Тільки свіжі продукти. А ви пишете зворотні? Сир з двійною плесінню і прокисший торт. Із покупок на 500 гривень 60 гривень в мусорник. Фрукти гнилые, на випічці сидять мухи. М'ясо здесь вообще лучше не покупать. Два раза довелось купить протухшую селедку. Один раз сушеный карась был с плесенью. Заходити через центральний вхід я не буду. Нам потрібно побачити «Новус» справжнім, тому підемо через чорний вхід. В Україні працюють 32 супермаркети під литовським брендом «Новус». Загальна кількість персоналу – 4,5 тисячі осіб. Щоденно магазини відвідують понад 5 тисяч покупців. Отже, ми у «Новусі». Добрий день, програма «Інспектор Фреймут». А ми в кулінарку. Я розумію, що є лічені секунди, аби потрапити за лаштунки супермаркету, до якого ви мене так кликали. Добрий день, дівчатка. Пробачте, що я так спонтанно. Здравствуйте. Оля. Ми подивимося супермаркет з усіх боків. Поки я перевіряю його зсередини, у залі діє мій таємний агент. Він шукає протерміновані продукти. За відгуками на форумах, страви з «Новуса» дійсно користуються шаленим попитом. Своя випічка в «Новус» просто шикарна. Вкусніша запеченна сьомга. Ми з командою оперативно відреагували на ваші коментарі. Перевірили ті продукти, які ви купуєте в «Новусі» найчастіше. А це салати і курячий фарш. Це салат, це салат, це петрушка. А ну, у вас свіжий? На початку тижня мої агенти купили ці продукти і повезли до лабораторії на експертизу. За деякий час я повідомлю, що приховують ті продукти, які вам так смакують. До речі, витяжки дуже нові і хороші. Дівчат, а яка підлога жирна? То ж може так носом зарити, і тебе мама народила з грецьким носом, а потім впав і ніс став бульбою. Зараз потираю. А зразу коли зготувалися? Це вони старі. Це все полуфабрикат. 11 лютого. Але вони так і не вкрились. У вас неправильні холодильники, тому що цей літ не має бути на продуктах. Курка табака. Табака. 14 число, 18 часов вечора. Що ви знаєте, так замаринували, так? Замаринують, тоді жарко, смажимо. Також є стікери, подивіться. 11.02. Все це замариновано, але зверніть увагу, баняк просто занурився у м'ясо. Тобто видно, що все похапцем робиться. Просто місця в нас нам не вистачає. Хволе виправдання. Мікроби, які стрибають з посуду на продукт, можуть спричинити харчове отруєння. Ой, як тут пахне рибою. Добрий день. Моя ви хороша. Як ви тут не бєкаєте? Оля звати, як вас? Я. Іруся, ну ви сильна, ви героїня. Тут так пахне рибою. Це приїхана салака 14.02 на День Святого Валентина. А що входить в ваші обов'язки, Ірусь? Це я обрізаю пір'ячко тут і розрізаю на кухню, віддаю рибу. І скільки годин ви проводите в цій кімнаті? З 7 до 7 12 годин. 12 годин, у вас нема ні віконечка. Я вже привик. А у вас є сім'я? Так.
А ви додому приходите, ви пахнете морем? Ну, трошки є. Бо я тільки зайшла, одразу такий тошнотворий запах. Ви працюєте з закритими дверима. Ну, відкривати не можемо. Мені б дуже хотілося, щоб у вас були кращі умови праці. Тому що Ірусі важко уявити собі 12 годин бути такою закритою дівчиною в темниці. Закриваю вас. Ви впевнені? Щасливо. Побачимо. Це до побачення далося мені важко. З острахом заглядаю у наступницях. Ми заходимо ще в один відділ. Добрий день, Галяк. О, а тут вас приємно пахне. Ви знаєте, як вас звати? Наташа. Наташа, скільки за день ви, наприклад, начищаєте моркви? От дивіться, от тільки не кажіть, що ви самі це почистили. Так, 250 картошки, там за 120 моркви, кілограм 80 капусти, 100 кілограм цибулі. Це все чистить. Ви? Чекайте, 120 кілограм картоплі? Ну, а що? Ну, ви спочатку в машині, а вона перечищає. А потім її дочищає. Це важко? Нічого, це не важко. Та, що нам, українкам? Треба, господи, хату збудуємо, 120 кілограмів картоплі почистимо, дітей виховуємо, внуків вивчимо. Ще й будемо виглядати на мільйон доларів. Така вся наша українська суть. І ще з хлопцями підемо гуляти. Ми сюди засипаємо. Вона боїться, буде мати такий вигляд. Ага. Слухайте, ця картопля така покоцана, це ж треба людськими руками її повидзьобувати. Да. Як Діснейленд, як на атракціонах. Бульба летить. А потім я висипаю, щоб воду зливаю, щоб вона не почерніла. Та ж ви знаєте, а у вас є хлопці? Бойфренд? Знаєте. Чоловік? Так, є бойфренд. Чоловік надоїв уж. Ви знаєте, я теж надаю перевагу бойфрендам. Їх можна вчасно поміняти. А ви давно разом? Давно. 20 років. І він бойфренд? Так. Яка ви демократична. Ну, а є у вас дітки? Так, в мене 5 років. З бойфрендом? Ні, я з чоловіком. Щасливо, до побачення. Дивіться, як Сашка з інтересом на рибу задивився. Саш, пішли. Чекайте, я виходжу в зал. Таке відчуття, ніби зараз я буду вести якусь велику церемонію. От там щось особливе, велика сцена, багато людей. Пішли до супермаркету «Новус». Нам дозволили. Добрий вечір. Програма «Інспектор Фреймут». Дивіться, скрізь жовтим на червоному написано «акція», «акція», «акція». Це слово, яке дуже спокушає. Знаєте, кожен третій покупець бере акційний продукт, а супермаркети цим користають. Під словом «акція» продають зіпсоване і браковане. А чи грішить на таке «Новус»? – спитає в експерта. Максим Несміянов. Директор спілки споживачів України. На рахунку десятки викривальних рейдів по магазинах. Зіпсована продукція, махінації з вагою і термінами споживання. Він бачить все. Ось це Максим. Як звати вас? Андрій. Андрій, Оля. Приємно. Поки я вам показувала залаштунки «Новуса», Максим із колегою лише за півгодини зібрав ось цей возик зіпсованих продуктів. Що Макс тут назбирав? Ну, от смотрите, допустим, було просрочено 31.10.2014. І тут такого товару, в принципі, видите? 2,5 місяці тому ця лазанья мала бути викинута. Ну, смотрите, опять же, по внешньому виду товару, понятно, що він какой-то інтерес. Ця креветка, ніби її машина переїхала. Тут... 25 січня мали креветку вже відправити ген-ген в смітник. Але вона ще з надією продатися. Тобто найбільше, я бачу, що так на дорогих товарах намагається накрутити. Звісно, сири, от, допустим. А хто дорогі товари купує? Мужчини, які після перепою хочуть жінці сніданок зранку зготувати. У їх совість мучить. Пішов, купив креветочки королівські. А креветки вже місяць як протерміновано. І пельмені, і майонез з цим пельмешком. Жити до 31.12.2014 року. Але якщо ти сліпак, то ти то не побачиш. Тому шанс купити зіпсований продукт є. А чи потрапляють ці протерміновані продукти до кулінарії? Покаже експертиза.
Вжити до, видите? До 13.02. Вжити до 13.02. Так, але сьогодні вже не 13.02. А цей сир вжити до 13-го. А чого воно тут? І акція, кстати. І на тому акція, і на тому акція. Наш експерт Максим розплющив мені очі. У супермаркетах дурять на кожному кроці. Скажем так, вот такая вот сушеная колбаса, вот вы берете и смотрите, когда они ее взвешивали? 5 числом. 5 лютого. А колбасу надо взвешивать каждых 2 дня. Она высыхает, понимаете? Давайте проверим. Ну, сейчас, Андрей, сколько вообще вес на колбасе? Добрый день. Мне потрібна ваша допомога. Виявляється, колбаса, якщо вона висить дуже довгий час, вона висихається. Ви це знали? А може я переважу? А сколько разница? Ну, 2 гривни. Дякую вам. Кормова ціна. Уявляєте? Тобто будьте мудрі, люди, якщо ви бачите, що такими коралями висить ковбаса, вона стихається. Уважно дивіться на час, коли її важили. Мала би коштувати 62 гривні 10 копійок, а за неї просять 64 гривні 35 копійок. Ну я скажу, що ще по-божески, тому що звичайно 30% ви переплатите. Вперше за своє коротке молоде життя везу до каси стільки дорогого сміття. Адже всі ці продукти у возику протерміновані. Добрий день. Сьогодні я буду з вами. Не Оля звати вас? Ну що, Ір, будемо купувати. Пробувайте. А може адміністратора покликати, Ірочка? Так, звісно. Дякую. Охрана, адміністратора можна? Яка в мене сума? 3189 гривень 35 копійок. Ого! Ір, от вся ця купа товарів, вона протермінована. Що я можу зробити з цими продуктами, якщо я їх купила і вони зіпсовані? Повернути обратно. Я просто хочу адміністратора, бо в мене до нього ще є деякі питання. Ви знаєте, Ірочка, ніхто до вас не підходить. Залишили вас такою билинкою. Одиною роздуватися за все. Так. Да. Відмовляється. Адміністратор відмовився до вас підійти, Ірусь. Мені дуже шкода, але я відмовляюся від цього шопінгу. Це зіпсовані продукти, їх не можу купити. Причому охрана відміна. Охрана відміна! А куди підуть ці продукти? От вам цікаво знати, куди зіпсовані продукти під дівчата? Це поставщики. Це не спеціально. Якщо ви купили зіпсований продукт, пам'ятайте, згідно з законом про захист прав споживачів, супермаркет зобов'язаний прийняти його назад. Відразу повертайтеся до магазину з товаром і чеком на нього. Вам мають повернути гроші за протермінований продукт або поміняти його на свіжий. Зараз вся Україна розуміє, що це не ваша провина, це така політика компанії. Я вам дякую за те, що ви сьогодні були поруч зі мною. Пробачте за пережитий стрес, а з вами поговоримо? Відбулася інспекція у супермаркеті «Новус» на вулиці Паладіна 7А, місто Київ, столиця України. Я з вами готова ділитися висновками. Обслуговування. Ми зайшли через чорний вхід, але нам не боронили знімати. Я зустріла приємних жіночок, які працюють у холодному і гарячому цеху. Мені було боляче дивитися на умови праці, адже рибниця Іра 12 годин знаходиться у закритому приміщенні і працює на рибі. Їй важко дихати. Професіонал. У Новосі хороша команда, але мене найбільше вразила пані Наталя, яка дуже гарно з гумором робить важку роботу. Чистить міхами картоплю, моркву і капусту. Наталя – професіонал. Комфорт. Ви знаєте, в Новосі приємно робити шопінг. Тут тепло, дуже зручно орієнтуватися. Але чистота. В самому супермаркеті нібито чисто. За лаштунками. На кухні дуже чисті витяжки. Вся продукція простікерована. Але в холодильниках не вистачає місць. Наприклад, баняк із куркою занурили просто в м'ясо. Підлога вкрита помиями. Дуже брудно. Ціна-якість. Максим і команда за півгодини знайшли мені возик зіпсованих продуктів. Як правило, це акційні товари і дуже дорога риба. Мій зіпсований кошик зі сміттячком мав би обійтися в понад 3 тисячі гривень. Це 2 зарплати моєї мами-вчительки. Салати. Хто купував салати в Новосі? Ви купували?
купали. І моя команда напередодні зранку, в понеділок, прийшла і купила салат. А також фарш. Ми звернулися до незалежної лабораторії. Отже, салат корал. Мікробіологічні показники. На хлопський розум – це мікроби, які порушують все, що може у нас бути. Це і кишкові захворювання, і різні інфекції, починаючи від дифтерії, закінчуючи гепатитом. Отже, у салаті корал вони виявлені. Дуже велика кількість цих мікробів. Стафілокок у салаті корал не виявлено. Ось результати. Кишкові палички, ви знаєте, що це таке? Це дуже страшно. У салаті корал вони виявлені. Курячий фарш, стафілокок, не виявлений. Мікробіологічні показники. Мікроби зашкалюють. Кишкові палички також зашкалюють. Тобто висновок такий, їсти салати у Новосі і фарш категорично заборонено, тому що це може призвести до летальних випадків. Друзі, ви писали мені на форумі, що у Новосі є проблеми. Я і команда перевірили їх. І враховуючи все пережите, навіть попри посмішки тих, хто тут працює, я не раджу супермаркет Новос у Києві на вулиці Паладіна 7А нікому, ні друзям, ні ворогам. Наступна інспекція також буде підпільною. Зараз у супермаркетах країни ажіотаж і паніка. Люди скупують все, що бачать. Дехто думає, що чорний день вже настав. Полиці з базовими продуктами порожні. Утром был в Ашане. У покупателей в тележках все с запасом. Многое упаковками. Особенно подсолнечное масло, тот же сахар. В сельпо не успевают подсолнечное масло и муку выставлять. А за моей спиной, ось там, супермаркет Goodwine у Києві. Його вважають найдорожчим в Україні. Я вас запрошую на інспекцію. Цікаво, чи пальнула криза на людей, які скуповуються тут? Goodwine – магазин преміум-класу. Позиціонує себе як найбільший в Європі супермаркет вин. Постачальник натуральних і органічних продуктів з усього світу. Чорний вхід магазину Goodwine. Тут вже охорона. Треба дуже швидко йти, тому що зараз охорона вже за нами. Добрий день, Оля Фремут. Нікіт, а ким ви працюєте тут? Я закупщик. О, клас. А можна мене познайомити із залаштунками супермаркету Goodwine? Ми на інспекції, ми журналісти, нам дуже цікаво, люди сюди кликали, не могли сюди не прийти. Пішли, ходіть. А ті... О, добрий день, Оля Фреймут. А ким ви працюєте? Ходіть до нами, розкажете мені, як у вас там справа. Я вже Нікіту знайшла. А вас як звати? Оксана. Оксана. Кухня дорого обладнана, аж занадто. Мені здається, що ось-ось за холодильника вибіжить британський шеф Джемі Олівер і почне вести своє шоу. Витяжки чисті, не смердить нічим. Goodwine, холодильник. Чого ти так вороже скрипиш? О! Ну тут я вже не роблю так. Тому що тут не смердить. Це морепродукти. До 5 березня можна їсти. А це хто такий лежить? О, Боже, я думала, що змію задушили. 26.02 вакуумований цей октопус, восьминіг. Який він гарний, він як бабка Ромова. Курка фермерська. Виготовлено 27 лютого, вжити до 6-го. Подивилася я на ваш холодильник заповітний. Тут дуже багато і заморських продуктів, і українських. Холодильник – відмінник, але доволі часто їжа випацькується брудними ножами. В Goodwine є декілька ножів, якими нарізають м'ясо, страви. Я перевіряю той, який нарізає салати. Рівень бруду має бути не більше, ніж 5. Чекаємо 15 секунд. Як ви думаєте, яким є результат? Результат 2. Ви дуже охайні. Як вам це вдається? Це вперше за історію програми,
Я побачила таку ідеальну чистоту, Оксана. Я вам дуже дякую. Подивіться, два. Як ви це робите? Це бездоганно. Виявляється, ідеальна чистота досяжна, якщо мити руки, змінювати ганчірки і правильно дезінфікувати столові прибори. Поки поралася на кухні, прибігла директорка Гудвайн. Добрий день. Не Оля Фреймут звати. Дуже приємно, Юлечка. Вибачте, так спонтанно, але це була єдина можливість подивитися вашу справжність. Ви ще що таке? Риба, м'ясо. Я прийняла. Яка європейська відкритість. Я не випадково цікавлюся м'ясом. Гудвайн хизується органічними продуктами, тому м'ясні вироби пройдуть подвійну експертизу інспектора. Про курей складають легенди. Кажуть, куряче філе сповнене гормонами та антибіотиками. Напередодні мій таємний агент купив звичайне куряче філе у бюджетному супермаркеті. І фермерське у Гудвайн. За мить я розповім, чи виявили в м'ясі заразу і чи варто переплачувати за органічне. Тут риб'яче місце. Я завжди думаю, от рибникам, ви їм, напевно, більше платите, адже вони постійно дихають не зовсім приємно. Везде есть плюсы и минусы в работе, и тяжело в каждом отделе работать. Поэтому зарплаты примерно соизмеримы. У нас средняя зарплата в магазине – это 9 тысяч гривен. Минимальная зарплата в целом – 8 тысяч гривен. 15 до 18 тысяч – вот ставки людей, которые являются, скажем, руководителями маленьких направлений. Це дуже високі зарплати. Ось чому мої таємні агенти оббивали пороги в Гудвайн з надією влаштуватися на роботу, але їм відмовляли. Сейчас все вакансии, только временно их приостановили. У нас там ротация внутри магазина когда произошла. Будут активные, не скажете. Да, не могу пообещать. Мясный видел. Ну, трупами не пахне. Ой, як тут страшно. Боже мій. Надивишся на таке і так хочеться бути вегетаріанцем. Ось ця корівенька. Вона, можливо, звалася, як у моєї баби Юлі, Юрко або Зорька. А тепер от лежить. Чекає, щоб її з'їли. Теж корівка з татушками. Це татуювання і ознака того, що ветеринари і санстанція на м'ясо дивилися. Сердечечка. Малесенькі серденечка, зайчики. Ой. Виготовлено 2.03. Деякі продукти мають стікери таких 90%, тоді як, наприклад, оцей переросток індик стікера немає. Персонал тут теж органічний, дуже привабливий. Такі красиві люди працюють, от тільки на Юлю глянути. А вас як звати? Денис. Денис, чи допомогла вам зовнішність отримати роботу в Гудвайн? Та ні, було все по-простому. Я відіслав резюме, запросили на співбесіду. І так пройшло співбесіда. От. Я показав, що я вмію спілкуватися з людьми, я не знаю, може щось мені побачили і мене взяли на роботу. А ви чим займаєтесь? Робочий день. Прибирати в камерах постійно потрібно. Постійно потрібно робити ротацію фруктів, овочів, щоб виставлялося постійно все саме свіже. Не вірю, поки не перевірю руками таємних експертів, які вже працюють у залі. Вони шукають протерміновані продукти. Це наші агенти Максим і Андрій. Вони вміють дуже професійно раз-раз накліпати протерміновані продукти. Смотрите, вживати до 02-03, ну, как бы нормально. Сьогодні. Ну, 11.20, по времени уже... Ну, 11.20, зараз 12. Не-не, ну, вы же понимаете, что покупатель успеть должен дойти домой и употребить ее. А ми ще з магазину не вийшли, з утра повинні були її зняти. Тобто дата сходиться, а година, на півгодини рибку мав вже бігти Денис, рибу скоренько спіймати і нести. Спочатку дня ми перевіряємо, все-таки у нас вітрина досить велика. Десь не додивився. Це не проблема, це має бути проблема магазину. Так. Я такого мужчину в хаті тримати. Такого чоловіка мати. Скажи, вибач, Оля, в тебе вже вийшов термін дії. 35 років, це вже не 25. Заставка. Состава нету, чого не зробили? Сир козиний з оливками. Термін дії правильний, але немає складу. А який має бути тут склад? Тут є спеції, бачите, да? Да. Чітко. У деяких людей може бути алергія на спеції. Абсолютно вот. Правду кажеш. І тут повинно указано, чітко вказано, які спеції. Це содержиться ли ГМО, то есть елементарні дані. Просто я з'їм, у мене алергія, я... І ви або бікнете, або прищами вкритись. Да. Возик нашого прискіпливого експерта довів, у Гудвайні немає протермінованих продуктів, але
Термін деяких закінчиться з хвилини на хвилину. Також ганебним є для супермаркета не вказувати інгредієнти делікатесів. У людей трапляється алергія. Да, ошибки є, к сожалению, будемо працювати. Будь ласка, оце на збори везіть. Від мене привіт. А ми йдемо на шопінг. Не дивіться наступні кадри. Всі, у кого високий тиск, слабкі нерви. Закрийте очі. От скільки, як ви думаєте, коштують помідори за кілограм? 1100 гривень. Це Honigtomaten, Нідерланди. Для порівняння, середня пенсія українця – 1670 гривень. Але є альтернатива. Помідор рожевий, Україна, 95 гривень. Як ви думаєте, скільки коштує ця морква? Кілограм. Приймаємо ставки. Увага! 190 гривень. Але це органічна, приїжджа. Ви мені розкажіть, Денис, що таке органічний продукт? Органічний продукт – це той продукт, який не має кількості вмісту нітратів. 160 гривень – цей пакунок? Так. А ось ця українська – 11 гривень за кілограм. Ну і посмакована набагато краще, ніж бельгійська ця органічна. Як приємно, що Денис не нав'язує мені золоту імпортну моркву, а став на захист морквиночки, україночки. А що з вашими помідорами? 1100 гривень. 1100 – так само відбірні помідори. Їх садять лише з першого насіння. Тобто, щоб виростити ось ці помідори, потрібні просто незвичайні затрати. І їх не можна, скажімо, з цього зерня, а знову виростити ще одні. А воно впливає якось на вітамінність? Так, оскільки найбільша кількість вітамінів – це в першородових, тобто це він першородовий буде. В ньому буде найбільша кількість вітамінів, солодкість ця вся відчуватися. У Гудвайні дуже легко орієнтуватися. Open Space. Видно, де сир продають. В принципі, за запахом можна почути. Де рибка і де м'ясо. Добрий день. Не Оля звати, а вас як звати? Сіль. Кажуть, що у вас якийсь особливий м'ясний цех. Боже, у нас найдорожче. Зараз от є там вирізочка. Яловичий стейк. Портхаус. Америка. 1490 гривень за кілограм. А є альтернатива? То скільки коштує українська яловичина? Наша телятина коштує 150. 150 гривень за кілограм української телятини. Скільки у вас коштує куряче філе кілограм? У нас не філе, у нас грудочка виходить. Грудочка? 165. Ну, це домашня куриця, як фермерське вирощування, там все контролюється. А от наскільки ретельний цей контроль, покажуть результати лабораторної експертизи. Рахуйте мені, будь ласка. Хліб, помідори, лещестерський чеддер. Ви мені запакували, скільки мій рахунок? 362 гривні. 362 гривні – це за два помідорки, за сир і за хлібець. Дякую. Перевірила я супермаркет Goodwine, поспілкувалася зі всіма, паморочця в голові від отриманих знань і емоцій. Різне ми тут з вами побачили. Поговоримо. У мене є враження, якими я хочу поділитися з вами. Відбулася інспекція у найдорожчому супермаркеті країни, супермаркеті Goodwine у Києві на вулиці Мечникова. Я хочу ділитися враженнями. Обслуговування. Ви не боронили нашій роботі журналістів і з таким пишанням показували свої володіння. І великі компліменти Денису. Ви, як лікар, зранку обходите ці фрукти. Ну, втім, не завжди бачите помилки, але ви розбираєтеся в сортах і не намагалися мені продати дорожчий товар. Ціна-якість. Це, напевно, єдиний супермаркет в країні, який подає помідори за 1100 гривень. Це дуже високо. Також є м'ясо, яке коштує понад 2000 гривень за кілограм. У вас дуже високі ціни. Але у вас є альтернатива – українські продукти. Я знайшла моркву за 11 гривень, помідори – за 90 гривень. Також є курка, яка теж в 10 разів дешевша, ніж іноземна курка. Професіонали. Юля і Денис, ви дійсно віртуози своєї справи. Дуже дякую вам. Комфорт. У вас є простори між рядками, гарне освітлення, легко орієнтуватися у залі. І останній пункт – це чистота. Зараз я буду з вами дуже відверта. У вас дуже чисто за лаштунками, але наш експерт, такий допитливий Макс, знайшов продукти, термін дії, який виходить сьогодні.
Також я знайшла індичку, яка не позначена стікером, тоді як 95% у Гудвайні мають позначки, які вказують на термін придатності. І ваші недоліки, які, можливо, є, їх дуже легко уникнути. Але результати цих аналізів, вони стануть для вас вирішальними. Чи напередодні ми взяли на випробовування курочку на гормони і на антибіотики. Це такі поширеніші міфи, які стосуються курячого м'яса. Отже, у звичайному супермаркеті гормони не виявлені, антибіотики теж не виявлені. А от у Гудвайні гормональні препарати. Гормони не виявлені, а от антибіотики. Кажуть, що курей ними годують, а вас все ж таки органічне м'ясо, Юль. Вони теж не виявлені, і це найголовніше. Отже, дякую вам за те, що ви прагнете до ідеалу, ви показуєте Україні нові стандарти, ви дбаєте про своїх працівників, і звісно, від імені всієї України я раджу Гудвайн у Києві, всій Україні. Я вас вітаю. Дякую. Але помідори за 1100 гривень в Україні – це занадто. Поради від інспектора. Захищайте своє право купувати тільки свіжу та якісну продукцію. Якщо ви виявили прострочений товар або продукт зі стікером, який суперечить фабричному, повідомте про це адміністрацію магазину. У разі ігнорування вашого звернення пишіть заяву на ім'я директора. Також залиште претензію у книзі скарг. Якщо ні, звертайтеся до управління у справах захисту прав споживачів. Знаю, побачене засмучує не лише вас, але й мене і команду. І як показує наше журналістське розслідування, на жаль, в Україні право на якісні продукти мають лише багатії. Втім, приємно, що зростає любов до українських продуктів та органічних. Втім, боляче, що більшість супермаркетів України не мають нас з вами за людей. Даруйте, але чистота нічого не коштує, якщо є совість. Давайте підтримувати один одного і залишатися людьми. Не ходіть по інших каналах. Я і команда, ми любимо вас.